Міський палац культури «Народний дім» запровадив флешмоб, до якого закликає долучитися всю Україну. Ми такий запускаємо флешмоб по цілій нашій Україні. І всі побажання, які ви хочете, аби вони втілилися, ми пишемо на прапорі і таким чином передаємо в інше місто. А ще керівниця палацу культури нагадала, що у них працює один із найбільших волонтерських центрів у місті. Тут працюють наразі цікаві цехи – джавеліни та коломийські павучки. Ми самі придумали собі таку назву – коломийські павучки, тому що ми заплітаємо сітки, якими ми будемо оберігати і захищати наших воїнів. Це такий наш оберіг, наша така віддача для воїнів. Тож павучки також приєдналися до флешмобу. Ми побажали нашим воїнам Збройних сил України, що ми за них молимось, ми віримо в їхні сили і ми в тилу діємо. Ми не сидимо, склавши руки, ми докладаємо всіх зусиль, щоб наші хлопці вернулися живими із війни. Після флешмобу прапори будуть передані до обласного центру, а потім мандруватимуть із іншими знаменами містами Прикарпаття. А далі поїдуть по всій Україні. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».